Ой, ходить сон коло вікон, колискова. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Де хатиненька теплесенька, де дитина малесенька? Там ми будем ночувати, дитиночку колихати. Ой, на кота та воркота, на дитину та й дрімота. Котик буде воркотати, дитинонька буде спати.